Привіт, друзі! Крінж, новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. У Бризькій області РФ на кількох водоймах під ляховичами масово вмирають чайки. Про це розповідають місцеві рибалки, як доказ прикладають фотографії. Кілька місяців тому, схоже, сталося на Могилівському озері Святе. Повідомляють про масову загибель чайок на Ляховичському водосховищі біля села Міничі. З'явилися кілька днів тому у співтовариствах рибалок у соцмережах. Вони пишуть, що трупами птахів усіяно рибальське місто з боку села Набережна та Перебережні води. Хтось вважає, що чайок отруїли спеціально, хтось, що усьому винна. Спекотна погода та отруйне цвітіння водоростей у водоймі. Є навіть версія, що це якась пташина пандемія. Намищенці теж валяються і ходять як прибиті. Водночас рибалки зазначають, що намищенці хоча б прибирають прибиті до берега трупи риб та птахів. Екологи розповіли, що масова загибель чайок може бути пов'язана з пташиним грипом. Вони нагадали, що цього року схожа ситуація сталася у Могильові на озері Святе. До речі, тоді також висувалися версії ненавмисного отруєння птахів чи забруднення води в озері. Однак природоохорона, яка узяла проби, не виявила ознак несанкціонованого скидання стічних вод чи перевищення концентрації хімречовин у Святому озері. Дехто взагалі пов'язує це із підривом Каховської ГЕС. Вважається, що це не просто карма для окупантів, а справжній вплив на екологію цілої Східної Європи, адже через теракт росіян на Каховській дамбі у Чорне море вилилися сотні тонн мастила, що не може не позначитися на природі навколишніх регіонів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.